Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Експертна рада». З 12 лютого вступив у силу новий порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Отже, сьогодні у програмі будемо говорити, що передбачають такі новації і, власне, як це вплине загалом на весь ринок нерухомості. Гість нашої студії Дмитро Ворона, голова Державної реєстраційної служби України. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. От завдяки нашим партнерам, інформаційній агенції Region News, ми маємо змогу спілкуватися із багатьма регіонами України. От і сьогодні, зокрема, в програмі беруть участь в Одесі Юрій Марченко, директор Національного ріелторського бюро, в Сумах Марина Авраменко, начальник реєстраційної служби Сумського міського управління юстиції, і в Київському медіахолі з нами на зв'язку Хорольський Роман, він юрист, правозахисник, також буде ділитися з нами власним поглядом на ситуацію із порядком реєстрації нерухомості. Отже, якщо взагалі відразу почати з того, що ж передбачають ось ці новації, які набули чинності 12 лютого. Що саме змінилося? Ну, по-перше, хочу привітати всіх колег і всіх наших телеглядачів. Мені дуже приємно про те, що робота Укрдержреєстру в минулому році, вона все ж таки має своє вираження в тому, що ми змогли підготувати нові правила реєстрації нерухомості з урахуванням всіх тих проблемних питань, які виникли за 2013 рік, за рік реалізації нових повноважень у сфері реєстрації прав власності на нерухоме майно. А що ж це за проблеми були? Проблеми, які в нас виникали, це якраз відповідь на ваше перше запитання про те, що ж таке нові правила, вона і буде відповіддю на те, які були б у нас проблеми. Ну, перша, найбільша, мабуть, проблема – це була реєстрація похідних прав на нерухоме майно. Тобто це права на, головне, це оренду майна, і яке ми сьогодні вже зробили таким чином, щоб воно могло реєструватися безпосередньо в окремому спеціальному розділі нашого реєстру, для того, щоб не проводити первинну реєстрацію прав власності спочатку. Тобто це спрощення цієї процедури десь в 3 рази і її здешевлення, значне здешевлення для всіх наших заявників, для наших громадян. Наступний напрям – це можливість, скажімо так, більш комфортної подачі документів до нас. Тобто ми зробили таким чином, що через Укрпошту сьогодні вже наші заявники зможуть звернутися до Укрдержреєстру за отриманням своїх прав реєстрації, для того, щоб вже не було проблем із чергами, які де-не-де в нас виникали, і проблем якихось з подачею, спілкуванням з нашими працівниками. Але гарантовано ці всі листи, які будуть поштою надсилатися, вони будуть доходити? Ну, Укрпошта на сьогоднішній день, ми вже співпрацюємо з 1 листопада минулого року по решті, скажімо так, наших послуг. І от реєстрація прав власності на нерухоме майно, вона одна з останніх. І жодної, скажімо так, скарги до нас не надходило з питань втрати цих листів. В цілому відсоток втрат на Укрпошті сьогодні є одним з найнижчих в Європі і складає там 1/10000 від кореспонденції, яка відправлялася. Це з врахуванням, скажімо так, загальних листів. Ми направляємо всі листи, які надходять до нас, вони йдуть замовленими листами або цінними листами, і тому по них відсоток втрат, його практично немає, він там йде до нуля, тому це ситуація, в якій ми сьогодні гарантуємо надходження документів до нас і відповідей до наших заявників. Тобто це для нас дуже суттєва, скажімо, ситуація. В цілому ми розвиваємося сьогодні по 3 напрямках, і 3 є головні мети Укрдержреєстру. Перше – це прозорість, наступне – це комфорт, і третє – це надійність для наших громадян. Тому нам дуже, ми зацікавлені в тому, щоб була оця надійність, і тому ми, скажімо так, дуже уважно дивимося, щоб всі наші партнери, всі наші посередники, агенти наші, щоб вони належним чином виконували всі свої функції. Які ще нововведення? Наступне – це дуже скорочений перелік документів і скорочена процедура подання на реєстрацію прав інвесторів багатоквартирних житлових будинків. Тобто, якщо раніше для того, щоб зареєструвати свою інвестицію, свою одну квартиру багатоповерховому будинку, людина мала подавати повний перелік документів на весь будинок, то сьогодні ми це робимо вже таким чином, що забудовник подає нам один раз комплект документів на
всю будівлю, і кожен з інвесторів подає тільки свою частину. Це інвестиційний договір, підтвердження сплати, державне мито і технічний паспорт. Тобто це скорочення, ну, відповідно, якщо в, там, в будинку 50 квартир, в 50 разів скорочення переліку документів, які подається, і обсягу роботи з кожним конкретним переліком. Тобто це для наших працівників дуже значне скорочення робочого часу, який витрачається на оформлення, ну і відповідно для заявника скорочення часу і очікування, і відвідування наших підрозділів. Наступна можливість – це ми владнали колізію норм законодавства, коли люди, які втратили оригінали документів, не могли оформити своє право власності. Сьогодні ми, скажімо так, врегулювали видачу дублікатів цих документів, тому що раніше орган, який видав документ, вже не мав права видавати дублікат, а Укрдержреєстр ще не мав права видавати дублікат. Саме тому сьогодні владнали цю ситуацію. Людина йде до органу, який видавав відповідний документ, отримує належним чином завірену копію, і після цього публікує об'яву в місцевій пресі про втрату оригіналу, і вже ми робимо відповідні процедури, або це перенесення реєстраційної дії, або нова реєстрація, тобто все те, що потрібно для того, щоб людина нормальним чином все зареєструвала. Наступне нововведення велике – це спрощення порядку реєстрації державного майна та майна комунальної форми власності. Ми скоротили перелік дуже значно, і для того, щоб зареєструвати сьогодні державне майно, по якому у нас виникала дуже велика кількість проблем, особливо з тим майном, яке було після війни Великої Вітчизняної будувалося, там, де було господарським способом, де не було відведення земельної ділянки, де не було виділення якихось, скажімо так, специфічних матеріалів і так далі, у нас дуже велика кількість будівель, вона була просто без документів державної форми власності. Прийшли до висновку, що треба зробити таким чином. Якщо майно державної власності знаходиться сьогодні в реєстрі об'єктів держмайна державної власності, яке веде фонд державного майна, та має технічний паспорт, ми реєструємо це право власності за державу, без додаткових документів, які мають бути для решти форм власності, для того, щоб спростити оцю первинну реєстрацію майна державної форми власності та комунальної. Для комунальної форми власності ми сьогодні будемо вимагати відповідно тільки рішення місцевої ради про те, що це є комунальне майно, та витяг про те, що це майно не є державним. Ну і відповідно технічний паспорт і так далі. Навіть з таким оформленням чи виникали якісь проблеми? З таким оформленням ще проблем не виникало, воно існує тільки 2 доби. Ну, да, а з оформленням, повним, з оформленням повним в нас були проблеми. Весь 2013 рік ми з дуже великими складнощами реєстрували державне майно. Хоча б здавалося, це майно належить відповідному державному підприємству, знаходиться там 50, 60, іноді і там 100 років, і це підприємство працює, і всі знають про те, що ця будівля цеху, вона належить саме цьому підприємству, а жодних паперів про його будівництво немає. Воно або знищено під час військових дій було, або відновлювалось, будувалося вже після війни, і жодного паперу не було ані у самого підприємства, ані у державних органів. І тому ми вимушені були відмовляти, тому що правила діяли однакові. Сьогодні ми пішли на зустріч і ми робимо сьогодні таку первинну реєстрацію, яка нам дозволить далі, скажімо так, більш просто опрацьовувати всі ці папери. Ще якісь будуть новації такі основні, які знаєте, ви можете назвати? Дуже велика кількість новацій, дуже об'ємний документ. Навіть в мене є інформація, так, я собі виділила, і дуже багато. І все це можна подивитися на сайті Укрдержреєстру. Абсолютно. Тому немає, хто може, хоче точно для себе знати, то може абсолютно спокійно зайти, не це все відкрити. Не тільки на сайті нашому. Це є нормативно-правовий акт, постанова нашого уряду, яка є в загальному доступі, і кожна людина в нашій державі може на нього подивитись. Так як це регуляторний акт, то навіть до його прийняття ця постанова, вона вже була розміщена на сайтах всіх міністерств відомств. Міністерство юстиції вносило цей проект на засідання нашого уряду і на сайті Міністерства юстиції, на сайті Укрдержреєстру. Цей проект постанови, він знаходився весь цей час. Більше того скажу, ми коли готували цей проект постанови, то ми обговорювали повністю це питання із нашою громадською радою, в яку входить більше 50 людей, представників громадських об'єднань наших.
і з фахівцями з питання реєстрації прав власності на нерухомість, з сільхозвиробниками, з людьми, які займалися все своє життя питаннями оформлення земельних ділянок, з нашими вченими, з представниками громадськості. Я дуже часто спілкуюся з нашими заявниками, які телефонують і в тому числі в передачах таких, як ваша, і в прямих ефірах на дуже великій кількості засобів масової інформації інших і на шпальтах наших газет. Тобто я постійно дивився, які є, скажімо так, питання до нас з боку наших громадян. Але чи вдається всі ці питання задовольнити і вирішити? В нас в цілому ми цим проєктом, скажімо, нового порядку реєстрації прав на нерухоме майно, ми владнали, я вважаю, десь 90% запитань тих, які були найбільш болючими для великої кількості наших громадян. Давайте все-таки перервемося. Кожен об'єкт нерухомості, він є дуже індивідуальним, тому є індивідуальний підхід. Але ми узагальнили це питання і зробили єдиний документ. Все-таки хочеться залучати гостей, які також з нами на зв'язку. От, наприклад, на Сумщині, в Сумах, Марина Авраменко, вона начальник реєстраційної служби Сумського міського управління юстиції. Пані Марино, от чи щось змінилося, чи власне ви відчули от за ці дві доби, що дійсно новації почали працювати? І от ваше особисте відчуття стосовно того, що це може дати загалом для людей і для ринку нерухомості, на ваш погляд? Пані Марино, ми вас погано чуємо. Ще раз спочатку почніть, будь ласка. Доброго дня. Перш за все, хочу відзначити, що ми вже отримуємо перші звернення на реєстрацію, на державну реєстрацію об'єктів державної форми власності, тобто відчули значну активізацію з цього питання, а також звернення вже від забудовників. Тобто я можу сказати, що незважаючи на те, що новий порядок вступив в дію з 12 лютого, вже відчутні перші зміни, перші звернення від як від органів державної влади, так і від забудовників. Дякую. Ну, якщо говорити дійсно, що мають відчути відразу, які зміни самі забудовники, на ваш погляд? От як це впливає на них? У будь-якому разі все те, що ми запропонували для нашого суспільства, для наших заявників, це є значне спрощення. Ми не пішли по шляху удосконалення існуючих систем. Ми зробили таким чином, що ми відмінили деякі просто пласти, скажімо, документації, які мали бути. Тобто ми подивилися, в яких нюансах, в яких випадках ми можемо піти на те, щоб скасувати подання документів в цілому. І де ми можемо спростити на порядок, спростити, скажімо так, перелік документів або процедуру їх подання, або процедуру їх відпрацювання. Можу сказати про те, що в порядку новому в ньому є дуже велика кількість нововведень. Ми з вами змогли там зараз сказати про там 7-10%, але головних нововведень, нових спрощень. Сьогодні ми відчуваємо вже те, що люди починають дивитись на те, що відбувається, і відчувати про те, що, звісно, Укрдержреєстр в цілому і держава йде на зустріч. Сьогодні відбулося декілька нарад, декілька зустріч з великими аграріями нашими, з великими сільгоспвиробниками, на яких ми вже обговорювали ці всі речі вже постфактум, після введення в дії нашого проєкту. Наприклад, для реєстрації паїв на сьогоднішній день наш реєстратор вистачає втричі менше часу. А це вже можливість, скажімо так, пропустити набагато більшу кількість документів через себе. Для забудовників, я вже казав, в залежності від будівлі, це спрощення в 50-100 разів, тобто кратна кількості квартири, яка в ньому розташована. Тобто це дуже велике спрощення і роботи як для працівників Укрдержреєстру, так і для наших заявників в підготовці всіх цих паперів. От цікаво, як на цю ситуацію, на ці зміни, на ці новації дивляться ще й ріелтори. У нас в Одесі зараз Юрій Володимирович Марченко.
директор Національного ріелторського бюро. От, Юрію Володимировичу, яка ваша думка? Чи готові ви вже зараз сказати, що це дійсно так буде от дійсно працювати дуже добре, злагоджено? Чи у вас є якісь, можливо, застереження? Я не знаю. Ваш погляд. Добрый день, уважаемая студия. Хочу отметить, как практик риэлторского бизнеса, что любые, конечно, изменения, они требуют еще осмысления и как бы обкатки жизненной. Поэтому хотел бы спросить и задать вопрос председателю нашего регистрационного отдела Дмитрию Вороне, как, на его взгляд, будет происходить передача архивов БТИ вашей службе, когда мы уже закончим весь этот процесс? Да, ну, я дуже дякую спочатку про те, що мене підвисили до керівника відділу, це дуже приємно, але, скажімо так, далі, якщо казати вже по суті запитання, без жартів, то можу сказати про те, що ми вирішуємо це питання теж. У Верховній Раді сьогодні зареєстровано законопроект, який вже пройшов перше читання, і ми дуже сподіваємося, що зараз у другому читанні наші народні обранці підтримують законопроект 2049А. Це законопроект, яким передаються архіви БТІ лише в частині реєстрових книг, тобто це паперових носіїв, на яких реєструвалися права власності до 2003 року по всій державі і по місту Києву до 2009 року. Тобто це всі ті журнали, всі ті книги, в яких зареєстровано право власності наших людей за останні, ну, мабуть, років 70 вже. Тобто це саме той архів, з яким сьогодні виникає найбільша кількість проблем у наших заявників, коли ми вимушені, якщо їх немає в електронних реєстрах, якщо вони не проявляли свою активність з 2003 року по державі, 2009 по місту Києву та Севастополю, то ми вимушені просити людей надати нам довідки з архівів БТІ. В більшості БТІ нашої країни це платна послуга, і не тільки платна послуга сама по собі за офіційними тарифами, це ще й послуга, по якій треба виставити в певній черзі, чекати певний час, та і ще є деякі натяки і скарги у нас про те, що вимагають хабарі і так далі. Тобто система БТІ в своєму репертуарі працює повністю, так як працювала останні 20 років, і завдяки цій... Але чи можна її тут якось розворушити? Завдяки цій системі, я зараз два слова розповім, завдяки цій системі наша держава знаходилася на 157-му місці в світі по питаннях реєстрації нерухомості. З 187 країн ми були 158. За минулий рік ми пройшли відразу, зробили стрибок на 61 позицію, і ми вже 98. Тобто ми зробили таким чином, 97, я вибачаюсь, тобто ми зробили таким чином, що Україна стрибнула відразу, якісний зробила стрибок в цьому питанні. Але у ці архіви БТІ, звісно, колега дуже правильно задав запитання про те, що вони тягнуть нас ще назад. І це і є той рудимент радянської епохи, який нам не дає сьогодні нормально жити. Те, що ми просимо наших народних обранців підтримати, це передача цих архівів до Укрдержреєстру, це перше. Вони відразу стануть безкоштовними бути для наших людей, перше. Друге, з ними почнуть працювати реєстратори Укрдержреєстру безпосередньо. Тобто не треба ще раз йти до іншого приміщення, до іншого органу. Тобто все можна зробити саме тут. Друге, що я вже сказав, безкоштовно. І третє, ми почнемо їх оцифрування. Тобто ми зробимо ці всі архіви паперові, ми зробимо їх частиною електронних баз даних нашого реєстру. І вони будуть набагато більш зручні і комфортні для наших громадян. Які терміни ось ці плани мають бути реалізовані стосовно електронного архіву? Ми дуже сподіваємося, що на ближчій сесії Верховної Ради наші народні обранці підтримують, тому що в порядку денному цей законопроект стоїть. І ми дуже сподіваємося, що вони підтримують, дещо відійдуть від
політичних скандалів, дрязг і так далі, а все ж таки подивляться на увічі нашим людям, нашим заявникам і спробують облегшити їм життя трошки. І приймуть цей відповідний законопроект, згідно з яким ми зможемо безкоштовно пришвидшити обслуговування всіх громадян в нашій державі. І я думаю, що за 2-3 роки ми зможемо оцифрувати левову частину цих архівів, крім тих, які є ще довоєнні, там, де дуже поганий, скажімо так, стан зберігання, там, де треба працювати над кожною сторінкою буквально. Ви теж можете, до речі, ставити запитання до присутніх в інших регіонах, тому що я поставила запитання, і мені по-одеськи так запитання на запитання відповіли до вас. Мені цікаво, от, бажано, аби дійсно мій гість, який знаходиться в київському медіахолі, відповів на моє запитання, власне, а не ставив знову ж таки запитання до вас. От як дивляться на це самі юристи? От ви, зокрема, пане Романе, яка ваша думка? От скільки варто дочекатися, почекати, спробувати, от як було сказано, щоб зрозуміти, які новації можливо ще додатково потрібно ввести, щоб зрозуміти, як працюють ті, які вже зараз вступили в силу? От стосовно цього мені цікаво, як ви думаєте? Дякую за запитання, і я дійсно не буду питанням на питання, а все-таки надам вам відповідь на ваше запитання. Ну, щодо термінів. Давайте розпочнемо з того, що в нашій країні дійсно досить велика кількість нормативно-правових документів, які мали би реалізовувати і спрощувати, чи то захищати права, чи захищати реалізацію прав громадян. Тому дійсно потрібен час. На моє переконання, досить невеликий час. Я би сказав, що це декілька буквально місяців, щоб побачити перші якісь прогалини чи якісь негативні моменти в новому порядку. Тому що дійсно це нове. Працівники і персонал залишився старий. Десь, можливо, щось все-таки намагатиметься зробити по-старому. Хоча, знову, це я припускаю, не стверджую. Проте, дійсно, давайте зачекаємо досить короткий період і побачимо перші прогалини. Але якщо вже дали мені слово, то я би все-таки після своєї відповіді хотів би звернутися до пана Дмитра з наступним запитанням. Ми всі пам'ятаємо, як в минулому році не тільки реєстр прав, да, але й ряд інших реєстрів було піддано втручанню зовнішньому, да, і ми на сьогодні навіть не знаємо, з якою ціллю були взламані ці реєстри, як використовувались ці дані. Чи не розглядаєте ви наступним етапом все-таки відкриття цього реєстру і впровадження відкритого доступу громадян і будь-кого зацікавленого до даного реєстру? Я дуже дякую за це запитання і за відповідь. Ну, по-перше, хочу сказати, дійсно, будь-яка реформа, будь-яке вдосконалення, а ми йдемо еволюційним шляхом. Я дуже не люблю революції будь-які. То наші еволюційні всі дії, вони призводять кожного разу до значних спрощень і покращень. Ще раз, я вже навів про те, що світова спільнота оцінила наші зусилля по відкриттю, скажімо так, нових мереж, нових знань для наших відвідувачів, нових можливостей. Саме тому те, що сьогодні порядок новий вступив в силу, він був розроблений ще влітку минулого року. Він був прийнятий на засіданні уряду в жовтні і тільки запрацював зараз з лютого. Тобто це один з документів, один з череди документів, якими ми вдосконалюємо свої системи. Ми жодного дня не зупиняємось. Укрдержреєстр на сьогоднішній день – це не тільки реєстрація прав власності на нерухоме майно, це і реєстрація, скажімо так, актів цивільного стану громадян, тобто радянські РАКСи. Це реєстрація політичних партій, громадських об'єднань, засобів масової інформації. Це реєстрація бізнесу в цілому в нашій державі. Тобто Укрдержреєстр – це дуже велика машина, яка сьогодні, механізм працює в дуже нормальному вже режимі. Да, в одному з сегментів ми бачили дещо перебої в роботі. Вони були, скажімо так, визвані тим, що за 20 років накопилися проблеми в цій сфері. Ніхто, на жаль, не реєстрував належним чином ані право власності на земельні ділянки в державі, ані право власності на нерухомість. Всі намагалися зробити якісь схеми, півсхеми, і оця система БТІ, вона дуже нам заважала в адекваті працювати.
Як тільки сьогодні ми почали вже нормально реєструвати, кількість звернень до нас з питань реєстрації права власності на нерухоме майно за минулий рік сягнуло 4,5 мільйони. Всього Укрдержреєстр надав 9,5 мільйонів послуг. Якщо порівняти послуги в сфері нерухомості, вони збільшилися порівняно з 2012 роком в два рази. При тому, що на ринку нерухомості такого значного, скажімо так, скачку не відбулося. Тобто це все проблеми, з якими люди до нас прийшли минулих років. Саме тому наша система, яка обслуговує сьогодні в день близько 40 тисяч заявників, 40 тисяч за одну добу. Ми сьогодні кожну нашу зміну, кожну новацію ми дійсно впроваджуємо десь 2-3 тижні, поки нормально запрацює система. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Всі наші працівники – це є представники нашого суспільства. Це ті люди, яких ми з вами навчали, яких ми з вами ростили. Це які всі, так само стикаються всі, з такими ж питаннями. Абсолютно вірно. Це всі люди, які це такі ж, як і ми з вами. Тому кожен з них має певний люфт на те, щоб почати працювати по-новому. Мені дуже приємно, що наша система змінила трошки, скажімо так, відношення наших працівників в цілому до системи. Це було головне моє завдання – довести всім, що наша робота, наша служба, що ми є сервісною службою, що ми слугуємо для наших громадян, що ми маємо робити а все. А не громадяни зобов'язані щось там? Да? Ні, ми слугуємо для громадян. Все. Ми маємо зробити так, щоб наш відвідувач, наш заявник заходив в службу з нормальним відношенням і виходив з неї теж з нормальним відношенням. Я вважаю, що з цим викликом ми впоралися. Тепер, щодо стосується те, що стосується реєстрів, про що казав колега, наш адвокат. Тобто це питання, яке ми підняли наприкінці минулого року. Що таке реєстр прав на нерухоме майно? Що він собою представляв і представляє до сьогоднішнього часу? Це база даних, перша, це перший сервер, великий, в якому зберігаються всі бази даних, всі дані про наших громадян, об'єкти нерухомості і так далі. Він є державним і ніхто жодних запитань до них не задавав, жодних зламів не відбувалося. Наступний сервер – це сервер так званий клієнтський. Цей сервер, він з'єднаний з усіма комп'ютерами наших користувачів. Тих, хто має право поставити нам запит. Це і нотаріуси, і наші державні реєстратори, і слідчі, і судді, і так далі, і так далі. Дуже велика категорія суб'єктів. В нас проблема відбувалася в тому, що цей клієнтський сервер, так звана транспортна система нашого реєстру, вона була приватною. І фірма, яка розробляла цю частину реєстру, вона наприкінці року почала шантажувати державу, шантажувати всіх нас. І три доби до того, як фахівці державні, фахівці Держспецзв'язку, Служби безпеки України, МВС, поки не відпрацювали разом з нашими програмистами ці всі речі і не, скажімо, видалили всі перешкоди для користування, в нас була проблема. Що ми робимо на сьогоднішній день? Вже закінчується написання нової транспортної системи нашого реєстру, яка відбувається за державний кошт державними програмистами, державними службовцями. Всі ці люди сьогодні працюють, і ми сподіваємося, що у квітні-травні я вже зможу презентувати нову транспортну систему нашого реєстру, яка буде на декілька порядків вища, ніж та, яка існує на сьогоднішній день, і буде відповідати тим новим сучасним правилам, які ми ввели. Крім того, вона дозволить нам зробити електронні сервіси в цій сфері. Мені дуже хочеться, щоб всі послуги, які надає Укрдержреєстр, ми могли обирати або прийти безпосередньо до нас, або відвідати відділення Укрпошти, де подати всі ці документи, якщо не хочемо стояти у черзі, або якщо це сільська місцевість, де найбільша кількість цих відділень, або подати безпосередньо через інтернет.
або звернутися до нотаріуса. Онлайн-сервіс також працює добре? Онлайн-сервіси сьогодні у нас всі працюють. Сьогодні ви вже можете зареєструвати свій бізнес за дуже швидкий час і оплатити там же державне мито за допомогою інтернету. Ви можете, навіть не треба нікуди йти? Нічого нікуди ходити не треба. І сьогодні вже в наступному місяці ви зможете не тільки це зробити, а й отримати всі витяги з усіх реєстрів теж онлайн. Ви зможете в онлайні сьогодні подивитися веб-камери всіх наших відділень, що в них відбувається. Це також була ваша пропозиція так зробити. Це теж моя пропозиція, моя, скажімо, ініціатива. Ви можете сьогодні записатися до нас на прийом за допомогою інтернету на зручний для вас час. Ви можете сьогодні отримати консультації в Укрдержреєстрі за допомогою скайпу. Будь ласка. Ви можете сьогодні зробити дуже велику кількість додаткових речей. Тобто ми сьогодні розширюємо наші сервіси кожного дня. Електронні, і ми хочемо, щоб вони відповідали. Електронний сервіс для молоді. Укрпошта для людей літніх, яким важко йти кудись і чекати у черзі. Наше безпосереднє відділення для тих, у кого є складні питання, де треба консультуватись безпосередньо, де треба про щось спілкуватись. І нотаріуси, і це для такої бізнесової складової, коли ви приходите до нотаріуса, п'єте каву і вирішуєте за гроші, вирішуєте ваші питання. Тобто трошки дорожче, ніж просто держмито. Оце моє намагання, щоб всі сервіси Укрдержреєстру, крім вразливих, крім, скажімо так, антирейдерського нашого пакету, щоб вони всі надавалися всіма можливими способами. Знову ж таки, на завершення програми я хочу звернутися до Юрія Володимировича, який зараз в Одесі з нами на зв'язку. Все-таки, яких очікувань, власне, до яких моментів ви готуєтеся цього року? І, можливо, які будуть ще пропозиції саме від, як від практика, від ріелтора, загалом і до голови Державної реєстраційної служби? І, можливо, ваше розуміння формування стратегії розвитку ринку нерухомості в Україні? Еще раз, уважаемая студия, хочу отметить продвижение нашего государства, нашего законодательства в плане регистрации недвижимого имущества, в том, что мы наконец-то достигли уже каких-то ощутимых результатов, которые облегчают работу и риэлторам в том числе. Это ликвидация БТИ, прежде всего, что не надо стоять в длинных очередях за справками, характеристиками, вытягами из реестра. Это как бы великое достижение, я считаю, на сегодняшний день. Вот. Конечно, хотелось бы риэлторам иметь открытый доступ в этот реестр прав собственности и на недвижимое имущество, для того, чтобы можно было осуществлять юридическую проверку любых правоустанавливающих документов на право собственности, чтобы клиенту, покупателю всегда можно было гарантировать чистоту сделки, юридическую я имею в виду. Поэтому двигаться вперед еще есть куда. Надеюсь, что это произойдет в ближайшем будущем, как нам обещают. Дякую, спасибо. Дякую. Пан Роман Хорольський, юрист, адвокат, теж коротко, будь ласка, чого, власне, очікувати і з якими проблемами найчастіше до вас звертаються, як до юриста? Ну, дуже коротко. От, я дійсно підтримую пана Дмитра про те, що дійсно багато чого змінюється позитивному і зменшується перелік документів, яких потрібно подавати, і перелік мережа, куди, власне, подавати це шляхом залучення Укрпошти, да? І намагання, як я вже почув, наступним етапом введення і електронної реєстрації. Це дійсно є позитив. Єдине, я ж говорю, що прямих предпосилок, якихось корупційних там складових, немає в нових змінах. От. Єдине, це, ну, от і вже і ріелтори сказали, да? От, і
Моя пропозиція – це відкриття цього реєстру, зробити його вільним в доступі, оскільки кожен, хто забажає, зайде і подивиться всю інформацію. Навіщо буде якісь зовнішні втручання, взлами, да, і маніпулювання з цими речами. І пан Дмитро вже говорив про село. От єдине, що в мене побоювання, коли великі міста і обласні центри справляться, то все-таки фахівці в селах чи дійсно підготовлені настільки, щоб вони могли справитися оперативно і якісно з цим всім, ну от звернути на це увагу. А так, в принципі, я як фахівець в галузі права схвально відношусь до нововведень, от, і процедури, яка запровадилась декілька днів назад. Дякую. Я теж дуже дякую колегам за їх думку. Ну, перше, про представників села. Ми не можемо розділяти законодавство на законодавство для міст і законодавство для сільської місцевості. Але якось врахувати це можна? Це перше. Друге, ми всі готуємо фахівців наших єдиним чином по всій державі, і програма для юристів, вона у будь-якій частині нашої держави, вона є єдина. Саме тому казати про те, що фахівці в селі або в сільській місцевості є набагато менш кваліфікованими або ще якимось, я би не сказав. Я би хотів сказати, скажімо, навпаки, на цьому етапі я хотів би сказати, що після того, як ми проводимо сьогодні атестацію керівників районних міських реєстраційних служб у всій державі, можу сказати про те, що фахівці наші, які приїздять із центральних регіонів нашої держави, які приїжджають із тієї частини, скажімо, де є більше сільського бізнесу, де більше сільської місцевості, вони у багато чому набагато більш підготовлені, ніж міські фахівці. Тобто це перше. Друге – це питання відкриття реєстрів. Да, для фахівців, для бізнесу, для людей, які на цьому розуміються, відкриття реєстрів є дуже логічним кроком. Для мене, як для людини, яка, скажімо так, максимально лобіює це питання, це є одна зрозуміла істина. Але, коли ми відкрили реєстр бізнесу, то найбільша кількість дзвінків до мене по відкриттю реєстру бізнесу від наших громадян, від наших заявників, вона стосувалась того, що люди літнього возрасту просили не відкривати реєстри нерухомості, тому що вони дуже побоюються випадків шахрайства. Укрдержреєстр в минулому році вже відкрив реєстр бізнесу. Їм сьогодні можна користуватися у відкритому режимі. Дмитро Миколаєвичу, на жаль, немає часу. Я думаю, що цю тему і стосовно Укрдержреєстру роботи, його можна продовжити ще наступного ефіру. Я вам дякую, що зайшли до нас, знайшли час взагалі на такий тривалий ефір. Я дякую всім, хто був з нами цієї хвилини, і дякую нашим експертам і нашим партнерам інформаційній агенції Regio News за те, що надали змогу спілкуватися з такими людьми. Дякую вам ще раз. Дякую. Тож, всі стежте за найважливішою інформацією на телеканалі Рада, адже в нас завжди все найактуальніше. Будьте з нами. До побачення. Свои критические замечания делают, что где-то